як колись в стародавньому радянському фільмі було сказано, людей спортив квартирний вопрос. Я би це перефразував. Питання якраз пов'язане з посадами. Ми, як фракція більшості, чесно заявили, ми забираємо 60% своїх посад, а решту, будь ласка, ви всі інші, які є опозицією, діліться. І почалося хтось по квотах, хтось по професіоналізму. Ми щиро сподівалися, і ми ще раз кажемо, ми з 7-ї ранку сьогодні у Верховній Раді працюємо. Ми спочатку ходили, дивилися, як воно функціонує, після цього з 9-ї почали засідання. Ми побачили, що на 12-ї не виходить. Зараз йдуть ще міжфракційні переговори. Я щиро сподіваюся, що ми вже дуже близько до розуміння того, на що ми вийдемо. Єдине, знову ж таки, не питайте мене поки, хто, кому, який комітет, тому що я дуже боюся зірвати ці переговори. Хай вони вже завершаться, ради Бога, і ми вже вийдемо на якесь комплексне рішення. Я дуже, дуже сподіваюся, що 18.00 ми вийдемо, ну, після 18.00 ми вийдемо до вас на брифінг і скажемо, ми дійшли згоди, і рішення наше отаке. А порядок денний обговорювався? А денний пропозиції свої дали, і ми теж, я думаю, сьогодні, ну, максимум завтра обговоримо порядок денний. Ті питання, які ми будемо вносити, я обговорив ще з вами вчора, це найперше питання, це 7203, зняття депутатської недоторканності. Це те, що ми будемо лобіювати. Крім цього, ми готові розглянути і інші законодавчі ініціативи, але попередньо ми маємо згодити все себе у фракції, що ми будемо вносити. Вчора у нас відбулася зустріч з президентом, багато що ми погодили, залишилися ще деякі речі, але я думаю, ми вийдемо і на інші законодавчі ініціативи, які ми внесемо в перший день. Пане Руслане, що буде? 70 законопроектів може бути. Дасть Бог день, дасть Бог бачення. Так ви кажете, що на 18-ту вийдете і скажете, то це буде на 18-ту підгрупи засідання чи загальні? Ні. На 17-ту буде засідання підгрупи, на 18-ту буде засідання групи. Ну, принаймні, ми так плануємо. От, і тому ми дуже сподіваємося, що саме після 18-ї ми вийдемо з узгодженим рішенням. Ми сподіваємося його сформулювати ще в межах 17-ї години, тому що зараз ідуть переговори, зараз ідуть якісь там хто круче кого, в кого скільки відсотків, в мене там 6,2, в тебе 6,1,70 і так далі. І починає. Ну, знову ж таки, ми цього не приймемо. Ми хотіли спочатку дати, нехай вони ділять все, що їм належить. Не вдалося. Зараз ми йдемо вже в межах тих квот і професіоналізму, намагаємося кожному пояснити, чому саме це місце повинно бути відведено. Тому що ще раз кажу, ми з розумінням, по-перше, віднеслися до того, що деякі фракції справедливо заявили, що вони не зможуть своїм професійним складом забезпечити всі комітети. Ну, зокрема, не в багатьох фракціях є фахівці, які вони можуть бути представлені в комітеті цифрової трансформації. Це нормально, ми це розуміємо, тому що я вже говорив зверху, коли йшов з кабінету, що дуже складно, коли в членів від фракції телефон Nokia 3101, дуже складно вимагати в нього активної діяльності в комітеті цифрових трансформацій. Тому ми з розумінням до цього віднеслися. І тому ми намагалися в межах цих квот, але без якоїсь втрати професіоналізму, дати можливість. А коли вже питання пішли пов'язані саме з керівництвом, ну, тут вже якісь інші от речі, і я думаю, що все-таки ми дійдемо як якогось спільного розуміння. Але ще раз кажу, ми чесно сказали, ми забираємо своїх 60%, але ми навіть претендуємо менше, ніж на 60%. Ми навіть готові ще поступитися своєю квотою в керівництві, аби був мир і злагода. Голосування по недоторканності, воно може бути 29-го, чи, наприклад, вже 3-го, чи там 2-го, коли буде перше засідання Верховної під куполом? Ми налаштовані провести його максимально швидко. Якщо не буде супротиву з боку інших фракцій, і я дуже щиро сподіваюся, що всі це декларували впродовж 28 років, я дуже сподіваюся, що якщо ми всі згуртуємося навколо цього проекту, це буде той проект, який вперше зможе об'єднати Верховну Раду України. Ми довго шукали такий законопроект, і ми пропонуємо нашим колегам, ми не претендуємо на лаври першості. Ми розуміємо, що цей проект внесений БПП. Ми готові підтримати цей проект. І ми дуже сподіваємося, що цей проект підтримує БПП як автори цього проекту, він тепер вже Європейська солідарність. Ми дуже сподіваємося, що цей проект підтримує Голос, тому що вони теж декларували зняття депутатської недоторканності. Ми щиро сподіваємося, що цей проект підтримує Батьківщина, як люди, які теж декларували необхідність відходу від депутатської. А результати ми побачимо на табло. Я знову ж таки глибоко переконаний, що дайте можливість нам, ми 29-го, я думаю, зробимо перше голосування, а вже на початку вересня постараємося зробити те, що не могли зробити в Україні за 28 років. По цьому документу є вже висновок КСУ, він, наскільки ми розуміємо, позитивний. Тобто голосувати звичайно. Дійсно його можна. Звичайно, його можна голосувати, тому що там, перепрошую, були сперечання, є там зауваження чи немає. Питання в одному. Рішення будь-якого суду – це резолютивна частина. В резолютивній частині рішення Конституційного суду жодних зауважень,
щодо проекту 7203 немає. І тому ми спокійною душою виносимо його на нормальну парламентську процедуру щодо голосування. Переживати розгляд законопроекту змін до Конституції між різними скликаннями парламенту можна? Чи це буде повторно? Дивіться, ні, це не повторно внесений законопроект. Там є в регламенті, якщо уважно почитаєте, законопроекти, які не приймались, а він не приймався в першому читанні, він прийшов тільки з отриманим конституційним висновком Конституційного суду. Вони йдуть другий, ну якби перше і друге чи читання вже в голосуванні тієї процедури. Єдине обмеження, що не може бути на одній от сесії. Якраз ми завершуємо в серпневу сесію і починаємо на вересневі третій. Скликання.